Ефір на хвилях Українського радіо триває. При мікрофоні ведуча Тетяна Малошева. І далі ми поговоримо про освіту. Ну, от, власне, здобуття освіти в сьогоднішніх реаліях в Україні неабияке випробування як для школярів, ну, звісно, що так і для їхніх батьків. Зруйновані школи, обладнані належним чином укриття або їх відсутність, постійні повітряні тривоги та відключення світла, як це було минулого року. І це ще не всі проблеми. До них додалася ще й нестача підручників. Можливо, це одна з найгостріших проблем сучасної освіти, бо вже місяць навчання минув і скоро закінчується перша чверть. Про поточну ситуацію з підручниками для української школи, скільки яких ще не вистачає школярам, та наскільки це критично, власно, чи буде світло в кінці тунелю, як швидко, бо навчання, в принципі, це і є те світло. Далі і розбиратимемося з гостем, і з нами на прямому зв'язку Андрій Сташків, заступник міністра освіти і науки України. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю вас також, доброго дня всім слухачам. Як показав вересень поточного року, тобто 2023-го, діти в новий навчальний рік вступили в кращому випадку із половиною підручників, які були потрібні. Чому взагалі от така ситуація сталася? А хто не допрацював? Міносвіти не встигло підготувати і замовити друк? Чи Верховна Рада не виділила вчасно кошти на це? І чи змінилася наразі ситуація? Ну, якщо ми говоримо про підручники, треба розуміти взагалі процес, як відбувається цей друк підручників. В цілому, ще до початку війни, повномасштабного вторгнення, щороку Міністерство освіти замовляло підручники для певних класів. І в 2022 році було заплановано, як і щороку, надрукувати підручники для п'ятих класів, в тому числі, і це найбільші класи, які потребують цих підручників, потребували в минулому році. І на це було виділені кошти, але через повномасштабне вторгнення минулого року кошти всі були забрані на потреби Збройних сил України, і фактично в бюджеті Міністерства освіти в минулому році не було жодної копійки на друк підручників, і вони не друкувалися за бюджетні кошти. Міністерство вело перемовини з донорами, міжнародними партнерами щодо друку підручників, і завдяки ним були надруковані три підручники – це є математика, це є природничі дисципліни і це українська мова, це для п'ятого класу. Вони були надруковані і вони доставлені до шкіл, окрім української мови, яка в окремих регіонах ще доставляється, бо це підручники, які приїхали з Європи, і це довга логістика, довга передача. Це не типово для міністерства передавати підручники за кордон. Це, якщо говорити про п'ятий клас – і проблему з підручниками для п'ятого класу. Цього року ситуація дещо краща, і цього року вже було спрямовано кошти з держбюджету, це було 750 мільйонів. Це не вся сума, яка потрібна була для друку підручників для шостого класу, адже цього року ми друкували підручники для шостого класу вже. І за 750 мільйонів всі, що були виділені кошти, на всі кошти були замовлені підручники з основних предметів для шостого класу. Пане Андрію, ця сума 750 мільйонів, це скільки ще потрібно було би в ідеалі для того, щоб розв'язати цю проблему? Тобто який це відсоток? Це 65-67% від загальної потреби в коштах на друк підручників для п'ятих і шостих класів. Тому ми цього року надрукували за ці кошти, які вже виділені були, і до 1 вересня доставлені в школи були підручники для шостого класу з української мови, української літератури, зарубіжної, іноземної, історії, математики, правознавства. Тобто з основних предметів для шостого класу підручники були доставлені. Але залишалася на 1 вересня проблема з додруком підручників для 5 класу, які я говорив, оскільки вони минулого року були не надруковані, і частина предметів для 6 класу. І тут, як ви кажете, є світло в кінці тунелю. В вересні місяці уряд ініціював відповідне внесення змін до бюджету і додатково виділено в вересні місяці 572 мільйони гривень на додрук саме цих підручників. І ми зараз якраз цим активно займаємося, оскільки кошти передбачені. Внесені зміни до бюджету, зараз укладаємо договори і будемо додруковувати всі потрібні підручники для п'ятих і шостих класів. Ще замовили також в Європейському Союзі, окремі наші донори погодилися надрукувати окремі підручники. І фактично очікуємо, що до кінця цього року, тобто на грудень місяць, вже всі підручники для п'ятих, для шостих класів будуть в школах і діти з ними зможуть користуватися.
Пане Андрію, а що стосується сьомих класів, яка ситуація і чи є проблеми з якимись підручниками? Сьомі класи зараз навчаються за тими програмами, які ще старими, ще не в межах реформи нової української школи, і для них підручники були надруковані 4 роки назад, ними діти користуються і можуть користуватися, проблем там немає. А якщо так говорити загалом, чому не можна було використати, наприклад, старі підручники з минулого року, щоб не додруковувати, чи, можливо, тут є якісь нюанси? Як ви знаєте, в системі освіти триває реформа нової української школи, і суть цієї реформи полягає в нових навчальних програмах, інтегрованих курсах, в нових підходах до навчання учнів в школах. І ми в межах цієї реформи затверджуємо нові модельні навчальні програми, нові навчальні програми, і по них вже друкуємо підручники. Тому ті підручники, які були надруковані не в межах реформи нової української школи, не можуть бути використані в повному обсязі для забезпечення навчання учнів наших. Тому така гостра проблема саме стоїть в 5-6 класах з підручниками. Пане Андрію, чи можливо є якась альтернатива там, де не вистачає підручників? Яким чином вчителі знаходять вихід з цієї ситуації? Можливо, знаєте, маєте таку інформацію? Хочу сказати, що у нас вже третій рік підряд всі підручники, які допущені до освітнього процесу від 1 до 11 класу, є опубліковані на сайті Міністерства освіти. Вони є в вільному доступі, їх може завантажити будь-хто і ними користуватися. Що, в принципі, минулого року, коли не було взагалі підручників для 5 класу через війну, через те, що кошти були забрані, і робили наші вчителі. Це нестандартний вихід ситуації, але це те, що дозволяє навчатися повноцінно в школі. Пане Андрію, пропоную поговорити про зміст самих підручників, зокрема з історії та літератури, бо саме ці два предмети чи не найбільше впливають на світогляд та формування громадянської позиції. Ну і на відміну від точних наук, вони потребують більших змін та редагування. Зміст, звичайно, міняється і постійно оновлюється. Як я вже й казав, ми щороку затверджуємо нові модельні програми. Відповідно до цих модельних програм у нас є дуже багато авторських колективів, які працюють над підручниками, і фактично кожна школа може вибирати собі той підручник, за яким вона хоче вчитися. Зміст програм, звичайно, актуалізований на даний момент. Всі нові навчальні програми включають останні події, які відбулися, включають повномасштабне вторгнення Росії в Україну і те, що відбувається зараз. Ми зараз додруковуємо ще підручники, і відповідно все це нове буде включено до цих підручників. Тобто війна таки, звісно, що внесла певні корективи і щодо історії. А коли ці підручники вже будуть, коли школярі їх отримають? Уже з додатковою інформацією, зважаючи на те, що ми з вами живемо, так би мовити, в історичні часи, насправді зараз відбуваються критичні зміни в історії нашої країни. Історія України для 5 класу вже надрукована, вона доставлена в школи, для 6 класу надрукована і доставлена, для 5 класу ми додруковуємо, як я казав, виділено додаткові кошти. 11 клас, підручники з історії ми надрукуємо до нового навчального року, так як було заплановано це в межах тих планів. Але крім того, хочу сказати, що зараз готуємо великі матеріали для вчителів, про те, як говорити з дітьми про війну. Це надзвичайно важливо, щоб вчителі розуміли, що дітям потрібно про це розказувати, і для різних вікових категорій треба розказувати по-різному. Одне діло говорити з учнями початкової школи про те, що відбувається, інше діло це говорити з учнями старшої школи, 10-11 класів про війну. І ми ці матеріали підготуємо, надрукуємо, і кожна школа, кожен вчитель отримає відповідні матеріали для того, щоб їх використовувати під час навчання. Ну, вони ж також можуть бути і в електронному вигляді, що набагато вже швидше буде для того, щоб знати, яким чином дійсно говорити про війну і повномасштабне вторгнення в Україні. Пане Андрію, нагадайте, з якого взагалі класу в школі починають вивчати історію України?
Якщо брати формально, це історія викладає, починає як окремий предмет з 5 класу і йде до 11-го. Але в нас є наскрізні компетенції, які вже інтегровані і в початковій школі. Коли діти вивчають предмет, наприклад, такий, як «Я пізнаю світ», і їм говорять про Україну, про якісь речі, пов'язані з функціонуванням держави, про те, як що взагалі навколо відбувається. Тому ми можемо говорити про те, що громадянські компетенції, про які ви говорили, вже з перших класів є в навчальній програмі. Знову ж таки, якщо говорити про історію України, то власне зміни стосуються поточної ситуації, сучасної історії. А можливо, як правильно подавати цей матеріал, аби дійсно не пропустити важливі моменти, ну і щоб не було якихось російських наративів. Ось це все зараз просто сьогодні треба змінювати. Так, дійсно, міняти потрібно. І хочу сказати, що якщо взяти, що у нас війна триває не з 2022 року, а з 2014 року, то вже до цього часу це все відбувалося і все мінялося. Ми зараз маємо підручники вже другому поколінні, які були надруковані після 2014 року, після анексії Криму. І там вже було відображено ті події, які відбулися, і ті зміни до погляду на минуле, про те, що було не просто Союз, а це була фактично окупація України, і про те, що репресії, які відбувалися на території України, яких страждань і лиха зазнала український народ через перебування в складі Союзу. Тобто це все вже відображено в підручниках, і по цьому вже вчаться багато років наші учні. Ну, зважаючи на те, що наші діти, наші школярі, вони є свідками цих подій, які зараз відбуваються в Україні, вони знають, що особливо, коли це були і окуповані території, і наразі тимчасово окуповані території, тобто історія відбувається і твориться на їхніх очах, і далі вона має подаватися в підручниках так, як насправді вона є. Але ще маємо також поговорити про те, хто ж працює над цими змінами, я маю на увазі щодо історичних даних. Ну і тут ще важливо, якою має бути подача цієї інформації, аби не переобтяжувати фактажем і датами, тому що ми знаємо, що основне – це не запам'ятовування інформації, ну до чого зараз прагне нова сучасна українська школа, тож і враховувати ще тут треба особливості нашого молодого покоління, це, зокрема, покоління Z, або ще і більш юного покоління Альфа, чи враховуються ось всі ці нюанси? У нас дуже багато авторських колективів, які працюють над підручниками, над програмами навчальними, і дуже різні методики застосовуються, і в тому числі різного типу гейміфіковані продукти в нас є, які дозволяють дітям легше засвоювати матеріал. Використовуючи свої телефони, в нас є всеукраїнська школа онлайн, де дуже багато матеріалів в зрозумілому вигляді для дітей доноситься, над якими працювали висококласні вчителі, і які фактично в форматі відеоуроків презентували свою роботу, і вчителі їх можуть використовувати. У нас дуже багато насправді залежить від того, як вчитель працює з дітьми в школі. І тут, знову ж таки, ми хочемо показати вчителям, як говорити про війну дітям. Ми вчимо вчителів, от зараз у нас відбувається реформа Новоукраїнської школи, в рамках якої ми навчаємо вчителів, у нас розроблені відповідні навчальні програми. Я думаю, що комплекс таких рішень, звичайно, змінить підходи до викладання. Самі предмети стануть більш цікавими для дітей, а подача інформації більш зрозумілою. Пане Андрію, але тут важливий такий, знаєте, момент, все ми зараз говоримо про вчителів, а чи є фідбек від самих школярів щодо того, як вони сприймають всі ці зміни, чи воно їм подобається те, як цей зараз відбувається освітній процес, ті зміни, які запроваджуються зараз в освіті, чи, можливо, ви чули, чи надходили до вас якісь запити від самих школярів, щоб вони хотіли, як би було? Окремо таких запитів не надходило, я принаймні про них не знаю, щоб там учні зверталися про те, що вони хочуть поміняти, але ми робили дослідження на рівні
початкової школи на рівні базової освіти, про те, як впливає зміни в програмах до результатів їхніх знань, до вмінь, навичок. І тут слід відмітити, що реформа нової української школи, яка зараз триває, значно покращує саме соціально-емоційні навики дітей, робить їх більш відкритими, більш запитливими. І вчителі навіть про це говорять, про те, що діти, які йдуть в реформі нової української школи, значно більш відкриті до діалогу, до конструктиву, вміють задавати питання, думають про те, що їм говорять, а не просто засвоюють цю інформацію. Тому я думаю, що результати покаже час і покажуть результати наших оцінок. Та, ну і звісно, розвиток критичного мислення і самого сприйняття інформації, дискусії, які мають відбуватися, відбуваються у навчальних закладах, як сприймається вся ця інформація. Ми про історію дуже багато зараз з вами поговорили. А ще питання щодо літератури, пане Андрію. Чи зникнуть остаточно з освітньої програми російські автори, чи тут ще інше питання, чи надалі переглядатимуть курси з української літератури? Тож, що можете з цього приводу сказати? Ця дискусія не першого року щодо наявності певних авторів в предметі української літератури. І минулого року в цьому напрямку було багато також зроблено, було виключено з всесвітньої літератури ряд російських авторів, і замість них в межах тих самих часових проміжків вставлено в програми навчальні відповідних і іспанських, я знаю, італійських письменників, поетів, і діти вивчають замість російських авторів аналогічні твори, тільки іноземних письменників і поетів. Аналізуємо далі, залучаємо широке експертне середовище, дискутуємо, у нас працюють багато працівників саме над цією галузі. У нас є інститути, які розробляють, вивчають ті твори, які навчають в школі. Тому точно на цьому не зупинимося, на чому є. Звичайно, будемо працювати далі для того, щоб діти вивчали ті твори, які розкривають їх і показують їх з найкращої сторони. Пане Андрію, щодо сучасних українських авторів, ну і зокрема про період війни, чи включені вони до навчальної програми, чи можливо вже наступного року будуть, чи зараз певні зміни відбуваються? Включені ми вже зробили на даний момент, зробили підручники для 10 класу, вони ще не надруковані, з української літератури, де є сучасні автори, де є сучасні поети, письменники, які пишуть уже про війну, про сучасний період. На наступний рік плануємо оновити відповідні предмети з 11 класу, де також будуть уже усучаснені навчальні програми, навчальні матеріали. Адже останній раз вони оновлювалися ще 5 років назад, тому час настав і саме над цим ми зараз працюємо. Можливо, можете прилічити хоча б кількох назвати авторів, тих сучасних, які включені в програму, ну якщо це не складно зробити? Зразу вам так не скажу, треба подивитися, тому що достатня кількість їх, так? Їх просто настільки багато сучасних, а що з них саме попало в програму, треба підняти саму програму, подивитися, і тоді я вам можу сказати. Пане Андрію, я вдячна вам, що ви долучилися до нашого ефіру, дуже детально розповіли про те, що ж далі буде з підручниками. А для слухачів нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Сташків, заступник міністра освіти і науки України.